завжди будемо пам'ятати, завжди будемо підтримувати. Твої дітки будуть знати, що їх батько папа – герой. Він дійсно великий спортсмен, герой України, герой Черкащини. І знай, що ти можеш завжди розраховувати на нашу підтримку і наше плече завжди поруч. Ми його завжди пам'ятаємо, як і всіх наших боксерів, які загинули на цій кляті. Цей чемпіонат, дякуючи Андрію Петровичу Стрихарському, проводиться з метою відбору збірної команди України з боксу серед юнаків та дівчат на чемпіонат Європи, який вже відбудеться в нас в серпні місяці в Словенії, в місті Марібор. В цих змаганнях беруть участь близько 400 учасників, 300 хлопчиків, десь біля 100 дівчаток. На 16 вагових категорій у хлопців та 12 вагових категорій у дівчат. В кожній ваговій категорії буде один чемпіон, який буде представляти нашу країну вже на чемпіонаті Європи. Цей чемпіонат саме тут, на Черкащині, проводиться, який не проводиться до цього більше 8, а може 10 років. Ось цей чемпіонат покаже найсильніших всіх наших учасників цього турніру. Це не просто турнір, а це чемпіонат, що готується до виступу в Європі. Ось найсильніші попадуть до Європи і будуть представляти нашу Україну. Якщо чесно, я не думав, що закінчу цей бой досрочно. Я не думав, що боксую всі три раунди. Не знаю, але вроді би противник був не слабий. Ну, мені так казалося. Скільки ти вже років займаєшся? 4 роки. Thank you.